Очима культури спонсоровано фундацією родини Ігнатович. Очима культури. Коли у 18 столітті на далекій півночі Росії, а в першу чергу загубленій серед густих лісів Оленецькій губернії, етнографи відкрили і записали із вуст селян старовинні билини, це стало сенсацією в інтелектуальних колах Російської імперії. Адже ті народні епічні поеми містили яскраві оповіді про богатирів і князів Київської Руси. Причому, на диво, більшість билин, за винятком північного новгородського циклу, оповідали історії про віддалені на тисячі кілометрів Київ, Чернігів, ба, навіть Галич. А водночас подібних билин не знайдено в самій Україні. Чи бодай так тоді здавалося? Чому народні поеми про давній Київ або Галич збереглися в Москві російською мовою, а не в Україні, про яку вони розповідали? На основі такого парадоксу імперські історики, які пробували і пробують присвоїти собі спадщину Київської Руси, вигадували різні антинаукові теорії. Приміром, один із стовпів імперської історіографії 19 віку, Ніколай Погодін, заявляв, що усе населення давньої Руси України опісля татарської навали начебто масово переселилося на північ до Московії. А в Україну начебто прийшов інший народ із Центральної Європи та став предками сучасних українців. Правда, ту всуціль вигадану гіпотезу, яка не мала під собою ґрунту жодних фактів, заперечили і розвінчали уже тоді, в 19 віці. І ніхто з поважних науковців її не сприймає. А вчені, як Михайло Максимович або Микола Костомаров, пояснили зникнення билинної традиції в Україні тим, що тут, у вирі бурхливої української історії, радикально змінилися обставини життя. Зникла верства носіїв старого епосу, та й нові теми витіснили із народної пам'яті давноминулі події. Героїчний епос козацьких дум, що оспівував новіші, емоційно ближчі до людей теми, зайняв місце билин про середньовіччя. Це й логічно, адже в Москві також билини збереглися далеко не всюди, а в глухих закутках, у нетрях північних лісів, де впродовж віків не відбулося нічого великого, що могло би затьмарити давні традиції. Але таке залишається питання, як оповіді про події Києва і Галича опинилися так далеко в глибині Москві? У книжці «Мисленне дерево» письменник Валерій Шевчук обґрунтував теорію, що носіями традицій билин, яка є відмінна і від лицарської поезії, і від народних оповідань, були купці, чиї каравани мандрували у віддалені місця, часто лишалися там на довгий час. Вони мали зв'язки з купцями з інших земель і отак, із вуст до вуст, передавали билинні оповіді. Бо з історичних джерел знаємо, що спів і гра на гуслях були неодмінною частиною життя купецьких караванів. І зрештою, вважають, що ті групи селян, які саме й зберегли билинну традицію, були нащадками давніх купців. Але таке, що з Україною? Невже на землі, про яку билини розповідають, не збереглися жодні сліди цієї традиції? Ні, на щастя таке збереглися. Причому не тільки в казках про тих же самих богатирів, таких як Ілля Муромець. Бо в Україні, коли тут змінився історичний контекст, складні віршовані билини перетворилися на простіші казки. Але таке знайдено, бодай три автентичні українські билини. У 19 столітті учений Володимир Лесевич записав їх на Поділлі, але не звернув уваги на поетичну форму і записав їх суцільним текстом у збірнику казок.
Там вони чекали до кінця ХХ століття, аж їх розпізнав і розписав у строфи згаданий вже Валерій Шевчук. А одна із тих трьох билин особливо важлива, бо в ній єдині збереглася в одному тексті ціла історія славетного давньоукраїнського богатиря Іллі Муромця, як і в нашій традиції, називається також Іллею Муриным. Російські билини про Муромця фрагментарні, і в жодній із них нема цілісної історії. А це свідчення, що українська билина стоїть ближче до давнього оригіналу. Ба, що оповідь про Іллю Муромця колись була створена саме в Україні. Як усі твори усної народної культури, билини, як російські, так і українські, мінялися з плином віків. Зодягалися в живу мову народу, який їх співав і розповідав. Билини, які ми знаємо із записів 19 століття, це вже не ті оповіді, які колись співали, рецитували давньоруські купці. Російські билини – це неповторна спадщина російських селян. А українські билини – спадщина українців. Але первісні билини київського, галицького і чернігівського циклів, епоси про Іллю Муромця, Добриню Микитича, галицького князя Романа – це спадок нашої русько-української давньої культури, який нам конче треба берегти і пізнавати. Та й виявляється, що ті легендарні сюжети билин мають під собою реальний історичний ґрунт. Хоч би історія Іллі Муромця Амурина, який за текстом билин до 33-го року життя не міг ходити. Тоді був чудотворно зцілений і став богатирем Руси, себто Київщини, бо вона й називалася в ті часи Русю. Адже в печерах Київської лаври можна й тепер побачити мощі преподобника Іллі, який жив наприкінці 12 століття. Його й віками асоціювали із легендарним Муромцем. А коли 1988 року науковці дослідили ці мощі, виявилося, що це ніяк не простий монах. Це був воїн високого зросту і надзвичайної сили, який загинув у бою. Ба, мало того, медична експертиза виявила в його кістках сліди рідкісної хвороби – спондилоартрозу, який спричиняє тривалий параліч. І в цей сам час в кістках були чіткі ознаки пізнішого зцілення. Отже, здавалося б, лише легендарна історія про Іллю набирає зовсім реальних обрисів. І чимало дослідників ставить під сумнів пропаговану росіянами теорію, що прізвисько Іллі походить від міста Мурома в сучасній Росії. Значно ймовірніше йдеться про сучасний Мурівськ на Чернігівщині, який в часи Руси називали Муромськом. Не лише назви річок і урочищ біля Мурівська відповідають назвам з билин. Але в билинах Ілля Муромець пішки йде із дому до Києва один день. Стільки й треба йти до Києва із Мурівська. А російський Муром віддалений на 1500 кілометрів. Якщо зважити на історичну основу билин, тоді логічним є український Мурівськ-Муромськ. Та зрештою, звідки б він не був, усі богатирські подвиги Іллі пов'язані з Києвом і Київщиною. Отже, билина про Іллю Муромця – це не лише частка нашої духовної традиції, але й балетризований опис сюжетів із нашої реальної історії. Між іншими, віршована форма українських билин, як і слід сподіватися, значно відмінна від форми билин російських. Українські билини нагадують форму і рими козацьких дум. Вони, певне, бодай частково і були предтечами дум. А в ХХ столітті в тому стилі створив кілька билин бандурист-віртуоз Зіновій Штоколко, який був теж одним із кращих виконавців того пізнішого українського епосу – козацьких дум. Але про думи ми поговоримо вже наступним разом. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі на наступних передачах «Очима культури». Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation.
Eye on Culture.